У класній кімнаті Товщанської школи одночасно по троє за партами туляться учні середніх класів з 5 по 9. Загалом 18 дітей. Була музика, будемо ще ось проводити ще 2 уроки. Вчора, наприклад, ми писали диктант з української мови, з математики математичний диктант писали. Людмила Рудніцька ще минулого року викладала у цих учнів аж 5 предметів. З 1 вересня у неї години лише у початковій школі, а за старшими наглядає лише коли у початківців вікно. Бо насправді у цих школярів немає навіть розкладу. Середні класи з 1 вересня тут закрили. Учителів, зокрема й директора, звільнили, але переходити до іншої школи діти відмовляються. Я тут хочу залишитися. Всі умови для того, щоб вам подобається тут в цій школі. Тут вчили німецьку мову, а в других школах англійську потрібно буде вчити. Тому хотілося б продовжити навчання в своїй школі. Якби тільки англійська, інша школа за 20 кілометрів звідси. Їхати туди щодня і незручно, і небезпечно. Тож поки діти намагаються навчатися, їхні батьки, як один, на трасі. Перекривають рух, протестуючи проти закриття сільської дев'ятирічки. Верніть ступінь школі! Верніть ступінь школі! Наші діти ходять у школу, тільки їх нема кому навчати. Хай повернуть нам вчителів і повернуть нам ступінь. Вони за дітей не думають, вони тільки думають за свої гроші. Грошей 170 тисяч гривень. Саме стільки потрібно додатково на рік, аби школа працювала, як і раніше. Місцевий бюджет взяти на себе таке навантаження не може. Була б така можливість фінансова, ми могли б дофінансувати школу. У нас такої фінансової можливості немає. Окрема сума потрібна на паливо – понад 40 тисяч на рік, але батьки готові платити за нього з власних кишень. Дороги нема, автобуса нема. У нас вже нема нічого, ні колгоспа, школа – це все, ні клуба нема, в нас нічого, в нас молодіжі багато, нічого немає в нас вже, от єдина школа, єдина надія, все. Народжуваність у селі покращується. Вони вже порахували. За 5 років школа матиме усі повні класи. Зараз у дитячому садочку майже 20 малюків. Добрий день! Добрий день! Якщо школа закриється, села не буде існувати села, тому що молодь буде виїжджати. На трасу з акцією протесту селяни виходять не вперше. Перекривають рух по цілому перехрестю. Це дороги до 2 райцентрів та Житомира. І хоча транспорту не так багато, як на автобані, реакція водіїв та пасажирів непередбачувана. Одні розуміють і підтримують. А вам багато прийдеться об'їжджати кілометрів? Яка різниця? Ради людей ми готові проїжджати тисячі кілометрів. У школу закрити сьогодні це дуже складно. Люди не винуваті, діти не винуваті, тим більше. А дехто намагається прорватися крізь натовп і наражається на народний гнів. Ця жінка їде на Закарпаття і втомлена дорогою, шукати об'їзду не хоче. Ми будемо їхати. Це незаконна акція. Імені не називає. На номерах чарівні літери ВР. Питання вирішити намагається телефоном. Село Залужне, Житомирська область. А ви де знаходитесь тепер? Виїжджайте, розганяйте цей мітинг. На місці повно поліцейських, але вони лише завертають транспорт в об'їзд. Жоден з чиновників до пікетувальників не їде, як і напередодні, коли люди простояли на дорозі 8 годин. Група обурених закриттям єдиної школи сама прямує до районних начальників. У вас шансів нема? Ніяких. 1% шансів. Ваші слова. Я говорю про право дітей на якісну, повноцінну освіту. На те, щоб діти навчалися в належних умовах, при нормальній матеріально-технічній базі, отримували якісні знання, отримували належні оцінки і не мали статусу навіть сільських дітей. Вони можуть навчатися в нормальній школі. Та батьки невгамовні. Хочуть, аби не дітей до міста тягнули, а в селі зробили умови, як у місті. Голова ж ради киває на Київ, мовляв, це там. Їх змушують наповнювати міські школи, бо так комусь вигідніше. Кошти виділяються по формулі на сільську школу в межах 15 тисяч на одного учня, на міську школу в межах майже 9 тисяч. Чим більше дітей прийде до школи, тим більше коштів отримає школа. Повернути школу у село можуть районні депутати. Якщо почують мешканців і скасують рішення про реорганізацію, керівник району обіцяє кошти на школу відшукати. Якщо ж ні, селяни обіцяють і далі перекривати дороги, але вже не районні, а міжнародні. На трасу Київ-Чоп. 1000 чоловік.
а там їх не було. Жителі Товщі кажуть, уже заручилися підтримкою сусідніх сіл, бо їхня школа не остання у планах оптимізації. Таких у районі аж 7.